Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Дякую, друзі, що зібрались сьогодні на цей мітинг. Цей мітинг дуже важливий сьогодні, тому що він призначений до Дня захисників та захисниць України. І цього року цей мітинг і цей день дуже важливий. Він набуває більш глибоких, більш важливіших сенсів, дивлячись на те, як, що зараз трапляється в нашій країні. І саме тому ми зібрались на ці акції. Ці акції зараз, починаючи з п'ятниці та до сьогодні, проходить по всьому світу. Більш ніж 60 міст приєдналось до цієї кампанії «Defending Ukraine», у котрій ми хочемо знову ж таки показати, що українці, вони єдині, ми всі сильні, не дивлячись ні на що. Не дивлячись на те, що Росія продовжує тероризувати нашу країну, наших людей. Не дивлячись на те, що вони посилюють ракетні та бомбові удари по наших містах. Ми сильні, ми разом, і весь світ також з нами. Тбілісі саме також приєднався до цієї акції. І це дуже важливо. Ось. І саме тому, завдяки цим акціям, ми маємо показати, що ми єдині, так? І дуже багато запитують журналістів, так, якихось експертів, у чому секрет нашої армії, так, чому ми так дуже ефективно можемо обороняти нашу землю, контрнаступати і таке інше. А секрет у тому, що дійсно це великий патріотизм, любов до своєї країни, до своїх людей. В нас дуже велика мотивація, яка помішується з креативністю та дотриманням якихось умов між підрозділами. Залучання різних підрозділів армії, як авіація, піхота, танки і все інше. Так? Вся взаємодія, вона і складається.